Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Сніданок вихідний. Олександр Попов, Володимир Рибчун, я Валентина Хамайко. І ми плавно наближаємося до 11-ї години. Скоро будемо збиратися за круглим столом, але поки хочемо говорити про те, що насправді об'єднує всіх українців. Ми любимо свою землю, ми любимо вирощувати, ми любимо доглядати. Цього тижня у мене був достатньо непростий тиждень, і я відверто зізнавалася своїм підписникам тим, що я лікувалася землею. Яка б втомлена не була, я поверталася додому. Їла чи внутрішню ванну приймала? Саш, трошки по-інакшому. Я працювала на городі. Сапала бур'янчик, рвала його. І робила це без рукавиці, голими руками, бо я реально відчувала цю потребу. Я люблю цю землю і люблю доглядати. І хтось з глядачів написав, що є ціла книга під назвою «Садотерапія». І що це лікує людей. І зараз про цю подібну садотерапію ми будемо говорити разом з нашим експертом. Так, Антон Пшеничний зараз з нами на зв'язку, і там якась дуже оця садотерапія, а якась акція відбувається практично. Так, Олег, доброго ранку. Ну, варто сказати про те, що волонтерство в Україні набрало неабияких масштабів. І волонтерять люди не лише там в Херсоні, в Одесі, в Запоріжжі та де завгодно. І волонтерять не лише на військову тематику, а й волонтери допомагають в абсолютно буденних речах. Так, в Національному ботанічному саду імені Гришка є волонтерська група. Вона називається вона «Волонтери ботанічного саду». І вони регулярно збираються, щоб допомагати тутешнім працівникам. З Ольгою Похильченко, засновницею цієї групи, поговоримо, чим же вони тут займаються? Пані Ольга, доброго ранку. Давайте одразу пояснимо, чому в ботсаду співробітникам треба допомога? Ну, ботанічний сад – це дуже велике господарство, і наша основна мета – це догляд за колекціями, і це, як правило, дуже багато фізичної, специфічної роботи. І жоден ботанічний сад світу не справляється своїми силами з цими роботами. Волонтерські групи при ботанічних садах – це нормальне явище. Тобто нормальна практика? Нормальна практика, світова практика. В Україні вона менш розповсюджена, а світова практика абсолютно нормальна. Чи багато робіт виконуєте? Виконуємо всі роботи по догляду за рослинами, які куратор кожної конкретної колекції вважає, що він може довірити тому чи іншому волонтеру. А як часто збираються волонтери, щоб допомогти? Це регулярні зустрічі? От є там графік якийсь? Графіка такого, щоб був день і час вказаний, немає. Тому що ми залежимо в першу чергу від сезону. Кожна колекція має свої якісь сезонні роботи по догляду. Плюс від погоди ми дуже сильно залежимо. Плюс, коли тут були, скажімо так, бойові дії над Києвом, ми теж не збирались. У вас, в вашій спільноті, лише в Фейсбуці понад 3000 людей. Хто ці люди? Це абсолютно різні люди, кияни. Зараз додавалось дуже багато переселенців, котрі також приходять до нас допомагати. І це місце не тільки для роботи, це місце для спілкування і навчання також. Ну от я так розумію, що от в цьому і фішка не просто попрацювати, а дізнатися щось нове. Та якщо що, ви навчите? Звичайно. По-перше, кожна людина, яка не знає, що і як робити, ми з нею це все проговорюємо. І зовсім не з першого разу це стає зрозуміло, і людина учиться зовсім не з першого разу. Плюс, завжди, звичайно, куратор подивиться, який інструмент цій людині дати. От, скажімо, косу даси не кожній людині. Навіть секатор банальний даси не кожній людині, тому що якщо людина неуважна і бачить його вперше, то треба, ну, спочатку за нею глянути. Ну, тобто, навчите, якщо що, якщо є бажання. Має бути бажання і має бути людина відкрита до нових знань, до навчань. Тому що сад – це ота сама зелена лабораторія, про яку всі говорять, але яку ніхто не бачив. В першу чергу, це наукова установа з величезною кількістю фундаментальних знань. Інформації. Інформації, яку ніхто не бачить, поки ви не прийдете і від нас, від співробітників, її не почуєте. Можливо, нас зараз почув хтось, загорівся. Де чекати, шукати інформацію про вас? Що це за групи? Як їх знайти? Ну, посилання на групу у Фейсбуці є у нас на сайті ботанічного саду. Якщо ви зайдете на сайт, там є посилання на Ютуб, на цю групу і на Інстаграм. Також ми дублюємо оголошення в Телеграмі, так само група називається «Волонтери ботанічного саду», і у Вайбері. Кожен куратор, коли він запланував роботу, він робить своє оголошення, описує специфіку роботи, описує, коли приходить і яка це буде ділянка. І ви можете визначитись і обрати для себе правильний варіант. Зрозуміло.
Пані Ольго, дуже вам дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що це Ольга Похильченко, засновниця групи «Волонтери ботанічного саду». І запам'ятайте, так вона і називається – «Волонтери ботанічного сайту». Саду. Шукайте в Фейсбуці, шукайте в Телеграмі, шукайте в Вайбері. Колеги, вам слово. «Волонтери ботанічного саду». І можна знайти всю додаткову інформацію на сайті «Волонтерів ботанічного саду». Антоне, дуже дякую. Крута ініціатива, долучитись до неї доволі просто і корисно. Це корисно. Дякуємо дуже. Ну, а просто за мить в нашій студії родина Задніпровських з'явиться. У п'ятницю. Львів, ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напиваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються. Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині. Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні? Що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс. 400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо. Але моє найбільше враження – простір незламних – «Unbroken». Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними. Мосейчук плюс незламний Львів. Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде? До нашої перемоги. Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.